Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Перший дзвоник у школі-ліцеї імені Назарія Яремчука відбудеться сьогодні о 9-й годині на площі перед школою, розповів директор навчального закладу Олександр Остапчук. За його словами, запрошують тих, хто йде до першого класу. Нагадаю, у цій школі перший дзвоник проходив у три етапи. 31 серпня для учнів 8-11 класів на подвір'ї школи стартувала вечірка в стилі 90-х. Для 500 школярів організували дискотеку. Діджеї – це випускники цієї школи, розповів директор навчального закладу Олександр Остапчук. На цій вечірці побувала наша знімальна група. Друзі, ми вітаємо всіх! Ведуть вечірку випускники 2015 року, однокласники Микола Пастух і Андрій Рабада. В цій школі вже другий рік підряд стала традиція для старшокласників робити перший дзвоник в форматі такої нестандартної вечірки. Я минулого року теж був тут ведучим, і, в принципі, ми з моїм напарником крутили тут музику. Воно дуже позитивно було сприйнято дітьми. То, що цього року вони захотіли зробити це якось стилістично більше, бо минулого року в нас була в основному українська танцювальна музика і в переміжку з англійською, відповідно. Цього року будуть мелодії 80-х. На вечірці облаштували фотозону. Фотографується учениця 10 класу Ірина Нижник. Це набагато, я вважаю, краще, тому що діти приходять в школу з гарним настроєм, з веселим настроєм. І це не якесь там старомодне, це щось нове і прикольне. На вечірку учень 10 класу Віталій Поворозник обрав стиль панка 90-х. Спочатку я вибрав, тільки сказали тему 90-х, я загуглив і подумав, просто хлопець 90-х. Але це було скучно, тим більше в гардеробі я знайшов більш такі джинсові речі, і я подумав, що можна тоді створити костюм панка 90-х. Директор Тернопільської школи-ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука Олександр Остапчук розповів, чому перший дзвоник святкують так. Ми звикли робити все не так, як у людей, як говориться. Ми ніколи не копіюємо нікого, ми самі придумуємо всі дійства, які мають приносити задоволення для дітей. Лінійок таких традиційних, які відбуваються по школах, ми вже 5 років не проводимо. У нас є родинне вогнище для 2-7 класів, у нас є зранку таке зустріч першокласників, які перший рік приходять тільки до школи, для них ми робимо таку шоу-програму яскраво, щоб їм сподобалося в школі. А для старшокласників другий рік ми вже започаткували такий формат, як вечірка в стилі дискотеки якихось там певних років. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільська школа-ліцей номер 6 імені Назарія Яремчука – перша школа в Тернополі, яка святкувала початок навчального року в п'ятницю, 30 вересня. 450 учнів 2-7 класів зібралися в парку мікрорайону Кутківці на родинне вогнище. Діти перетягували канат, грали в різноманітні спортивні ігри. Також влаштували пікнік. Як це було, бачила наша знімальна група. Передавали олівець. Обнімались та знайомились учні 2-7 класів. Перетягували канат. Тянемо всі разом. І один, і хто? Так. Стояли на голові. Я вчилася довгенько, десь 5 років. І я навчилася цього літа. П'ятикласник Борис Заєць розповів, що йому сподобалося на цьому заході. Мені сподобалось те, що директор нам таке влаштував, що він запросив аніматорів, що сьогодні дуже весело. Директор школи Олександр Остапчук розповів, чому вирішили 30 серпня влаштувати свято першого дзвоника на природі. Перед день навчального року ми проводимо таке родинне вогнище, де збирається практично вся школа. І відзначаємо, закріплюємо літній відпочинок і розпочинаємо новий навчальний рік. Ліс, природа і ось це дійство, яке називається родинне вогнище, не набридає. Тому ми тримаємося поки що. Ось тут це вже, напевно, що 5-й рік. Так. Після розваг запалили родинне вогнище. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.